Зміна алгоритму реагування поліції на замінування, аби не допустити зриву парламентських виборів. В Міністерстві внутрішніх справ ухвалили. У випадку замінування виборчих дільниць рішення про евакуацію людей прийматиме безпосередній керівник поліції на місці. Ви, керівники поліції, на місцях, керуючись інформацією, яку надаватимуть вам оперативні підрозділи, самостійно визначаєте звиди та кількість снарядів, які треба необхідно направити на місце події та взагалі необхідністю проведення евакуаційних заходів. У відомстві уточнили, що в разі отримання повідомлення на місце спрямують наряди і сповістять керівництво. Негайно буде сформовано відповідний підрозділ кіберполіції, карного розшуку, кримінальної поліції, вибухотехнічний підрозділ, які оперативно перевірять інформацію і передадуть дані керівникові поліції на місці. Перелік питань організаційних, які ви до цього робили, тобто направляєте відповідні служби, наряди, повністю ви все це виконуєте. Відповідний наказ зі змінами вже передали місцевим керівникам.